Свіжі рейтинги партії, якби вибори до Верховної Ради відбулися найближчої неділі, отримати депутатські мандати змогли б 4 політсили. За даними Центру соціальний моніторинг, найбільшу підтримку серед виборців мають «Слуга народу» та «Опозиційна платформа за життя». Розриви між партіями лише 3%. Президентську політсилу підтримують 23,5%, опозицію – 21% опитаних. Долають прохідний бар'єр також «Євросолідарність» – майже 18% та «Батьківщина». Щинам з 12% підтримки.